Спонсор показу – компанія «Нова будова». Ребятки, вот здесь бабки не выдержат. It is the cards as a meditation, and those we place never suspect. Офигеть! It doesn't play for the money you win. He don't play for respect. He is a card who's a fatty answer. The sanctum genetic of chance. The hidden love of probable at call. As a member of it fades. I know that the space. As a soldier, a soldier, I know that the clubs are weapons of war. I know the diamonds mean money from this art, but that's not the shape of my heart. He may play the jack of diamonds. Fruta. He may lay the queen of spades. Видно, что Тина сейчас у нее сердце разбивается. Ну да, да, я тебе говорю. Теперь капец. Я хотел бы вас слышать по отдельности в этом песне. Вы спели очень неплохо. Сами по себе, каждый по-своему спел великолепно. Лучше, чем хорошо. Вот вместе не всегда складывалось хорошо. Молодец, не хвали, Потап, молодец. Кому Алексею віддаш перевагу? Я отцу віддам увагу свою, да, бачка, вам. Вам. Не, простите, пожалуйста. Но мне показалось, вы ее глубже понимаете и воспроизводите. Спасибо вам большое. А чем такой спокойный? Ну, потому что он молится каждый день за всех нас заодно. А это как-никак очищает. Отец Александр, вы делали очень все очень тонко и аккуратно. Ну, не тот партнер подобран, мне так кажется. Я даю свое слово отцу Александру. Дякуємо, Сергій. Немножко не строили, но извините, пожалуй, это самый лучший дуэт мужской за сегодня. Отец Александр! Я должна вам сказать, вы супер певец. Я в восторге от вашего голоса, от вашего тембра, от вашего английского. Евгений, вы тоже очень красиво спели, но все-таки отец Александр вас немножечко перепел, скажем так. Тихо, я уже сама начала переживать, хотя мне переживать не о чем пока что. Євген, ви сьогодні просто зробили, от як ви найвища людина України, вокаліст, гігантський крок вперед, адже культура звуку з'явилась, та, якої не було раніше. У мене починає дуже сльози на очі наступати. Я розумію, що да, свершилось. Був готовий, звісно, до будь-якого рішення. Я хочу відкрити глибину вашої душі і голосу. Отець Олександр, запрошую вас до нокаутів. Отець Олександр, вітаємо вас. Дякуємо. Ви продовжуєте боротьбу в проєкті «Голос України 2017». Дякую. Благословіть нашу команду. Дякую. Олександр Клименко.
І, мабуть, є воля Божа на те, щоб я ще тут залишався. Можливо, комусь це ще потрібно. Ви чудовий співак. Ви заслуговуєте на те, щоб сьогодні вас вкрали. І у вас, тренери, є зараз кілька секунд для того, щоб зробити цю крадіжку. Якщо крадуть його, разом зі мною крадуть. Добре. Отже, час для крадіжки настав. Дякую. Ви кіт. Просто чудесно. Дякую. Это он мне назло делает, да? Час вычерпано. Давайте мы поаплодуем Евгену. Євген Агеєв. Дякуємо, Женя. До зустрічі. Приходь на наступний голос. Ну, нічого, я вернусь обов'язково. Спонсор показу – компанія «Нова будова». Щасливі люди живуть в ЖК «Щасливий».